Більш ніж півроку фотовиставка «Благодійність в об'єктиві» мандрує Україною. До неї увійшли 40 найкращих робіт із 500, які подали на конкурс фотографи з усієї країни. Серед них і тернополяни. Головна мета – показати на фото, що підтримка, волонтерство і благодійність вселяють віру, наближають мир і навіть рятують життя. На більшості світлин – миті допомоги дітям, які постраждали від війни на Сході. Представлені фотографії миті благодійності. Найбільше фотографій проділені майбутню нашої країни – це дітям, які постраждали більше в зоні конфлікту на Сході, і також волонтерам. Тим людям, які там зображені на фото, це і волонтери, це і меценати, благодійники, це люди, які допомагали в цей важкий час дітям, людям. Тобто там є різна вікова категорія представлена, пережити ці страшні часи. Відвідувачі виставки, з якими нам вдалося поспілкуватись, кажуть, що фото й справді привертають увагу до благодійності. Зазначають, якби усі люди допомагали один одному, то й проблем у світі було б менше. Дуже глибоко, дуже емоційно, і, напевно, саме такі світлини допомагають привертати увагу до такого явища, як благодійність. Наскільки я побачив, спрямована більше на увагу до дітей. Було більшість експонатів, картин, які тут зібрані, вони є з дітьми і дуже гарно відкривають проблему дітей на Сході. Вони дуже чуттєві, кожна по-особливому розкриває якусь цю тему. Я думаю, що такі виставки дуже важливо робити, оскільки вони допомагають нам зрозуміти, як важливо підтримувати благодійність і поширювати її у світі. Виставку відкрили в рамках другого всеукраїнського форуму «Кінохвиля». У Тернополі вона триватиме до 26 грудня. Після цього усі роботи відвезуть до Києва, де відбудеться церемонія нагородження авторів фотографій. Марта Журова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.